Зараз під час повномасштабної війни, яку розпочала Росія проти України, ви з перших днів почали захищати батьківщину, але в той самий час і тримаєте свою аудиторію. Тобто перебуваєте, ви зараз, скажімо так, руку тримаєте на пульсі, перебуваєте і в ефірі, записуєте. Як вам вдається зараз поєднати, скажімо, дві такі взагалі абсолютно різні і тяжкі речі? Починалося це все ж з того, що я це робив більше для своєї дружини, там для своїх рідних. Ну, щоб вони просто бачили, що як я, де я, і щоб розуміли, що відбувається з ними, я для них записував ці відосики. А в якийсь момент просто я, ну, мені написали багато, що там комусь це допомагає, ну, сподіваюся, воно так і є, коли там почалися якісь репости і від МВС, і від ЗСУ, офіційних пабліків, ну, дійсно, напевно, треба. І потім почав досліджувати фідбек від людей, що мені пишуть, і в мене аудиторія там достатньо специфічна, вона більш ніж наполовину, там на 70% складається з жінок, чиї чоловіки або рідні воюють. Ну, тобто, і вийшло так, що я цей весь контент записував для своєї дружини, а вийшло так, що дивляться дружини тих, з ким я воюю. Жодного дня не було пропуску, щоб я не записав якийсь відосик. Зазвичай це два відео в день. Так що це плюс. Поєднувати важко, дійсно важко. Ну, а що робити з іншого боку? Зате те, що я знаю, це те, що після перемоги буде офігітельний фільм, тому що хронік назнято просто мільйон. Як готуєте контент? Є трішки свій стан, є стан тих людей, з якими я знаходжуся в одному середовищі. Аналізуємо завжди там три категорії: це цивільних, військових, військовослужбовців українських і цих рудиментарного утворення, вони називаються русські, тимчасово ненадовго живі. І з цивільними мені допомагають. У мене є окрема там в месенджері можна робити папка діалогів. У мене там в роботі з цивільними допомагає більше 80 людей. Це або фахові психологи і психологині, або люди, які мають хоча б якусь базову орієнтацію в станах психологічних, розуміють якісь ази, що і як діє. І вони з різної території, в тому числі з тимчасово ненадовго окупованої, вони там збирають ці всі настрої, ну теж кожен знаходиться в своєму колі спілкування, і потім присилають мені невеличке резюме. З військовими по-іншому трішки, там менше людей, але там інша зовсім вибірка. Це не рядові там піхотинці, скажімо так, да, бо, ну, важливо, це не рядові військові, а це люди, які мають, ну, які своєрідні такі лідери думок, знаходяться в якомусь середовищі, вони розуміють, про що спілкуються хлопці, розуміють, який стан буде на завтра. Дуже просто простежити, є хвостовий ефект емоцій. Це ключове те, на чому ми готуємо це дослідження, яке ми робимо. Я ж там не один цим займаюся. Тобто є якісь новини, і вони будуть нас тригерити безпосередньо, їх будуть обговорювати, і відповідні емоції будуть викликатися. Це важливий момент, тому що може бути суперпозитивна компанія з 10 людей, два заряжених негативом типа будуть бігати, і все, всі будуть подавлені, як униле говно. Тому, ну, от треба це розуміти теж. Мені присилають невеличке резюме. Спочатку це були великі прості, мені на підготовку випуску треба було там 3-4 години. Зараз це все трішки простіше, тому що зрозуміло вже навантаженість мою, і це все звелося там до двох речень. І, в принципі, це вибірка з різних областей. Не можу сказати, що вся лінія фронту, це 1200 кілометрів зараз, але це дуже багато. Це фактично по всім напрямкам. Це і з Миколаївщини, з Одещини, з Дніпропетровської області, Херсонська область. В Києві є люди, які спілкуються з військовими. І Запорізька область дуже багато, майже по всіх напрямках. А те, що стосується цивільних станів, там дійсно багато збирають, особливо увагу приділяють тим, хто на тимчасово ненадовго окупованій території. І анкети, які ввечері я публікую в телеграмі, інстаграмі, вони теж допомагають, тому що не секрет, що ці анкети заповнити можуть якраз люди, які знаходяться в відносній безпеці або в безпеці, або вимушені там переселенці чи біженці. Ну, тобто це люди, плюс у яких є доступ до інтернету. Буває таке, що я 10 хвилин на день, це максимум, скільки може бути в інтернеті, записав цей відос, змонтував його сам в телефоні, замість там години сну або там пожертвував обідом, неважливо, і завантажить цей. Ну, тобто мені ніхто не монтує ці відео, тому що це неможливо фізично відправити відео, щоб його змонтували, назад мені прислали, а не дай Боже, якісь правки будуть, я дуже дотошний. Тому я сам все зробив, з іншого телефону поставив це все на завантаження, завантажується воно, коли є якийсь зв'язок. Чому ось вибрали, власне, ось цей напрямок, саме така, скажімо, психологічна підтримка? То все почалося з того, що я робив відео про тривожну валізу, якою вона має виглядати, тому що коли тільки нагніталося за кілька днів до повномасштабного вторгнення, до повномасштабної війни, числа 20-го, напевно, лютого, я зробив відео, коли дружина у мене спитала, Катя, що от нам треба, напевно, тривожна валіза. Каже, у мене в гаражі є.
В смислі, як це є? Ну, типу, не домашня. Кажу, ну, у мене вона з 15-го року не розібрана. Я поїхав подивитися в гараж, що у мене в тій тривожній валізі, а у мене в ній аптечка розширена, не так меда, розширена, та що для того, щоб можна було робити якісь елементарні операції. Бронік, каска і сухпай був один поїдений мишами. І щось іще було, і додаткові шнурки, здається, щось так. Пачка вологих серветок, які висохли. Ну це так, в жарт було сказано, я вирішив розказати свою історію, чому у мене є тривожна валіза з 15-го року, в якій бронік і каска, власне, і чому важливо зберігати нормальний свій стан. І з цього воно так понеслося і понеслося, а зараз мені просто важливо розуміти, ще чому ще й вечірній контент, тому що мені ж треба своїм дітям пояснювати потім, як Україна пройшла цей переможний шлях. Ваші відео завжди починаються, скажімо так, бадьоро, не стяти стояти, не сим стоїм. І третє слово, але не будемо його озвучувати, бо воно трохи лайливе. Тут футболка така. Да. Або можна так. Ось такі, скажімо, ключові слова спеціально вибирали. І, скажімо, чи є фідбек, що кажуть, чи дійсно вони підбадьорюють? Та спочатку там багато у нас ж нація філологів, їх не влаштовувало, почали розказувати, що це русські матюки. Я у відповідь на це говорю, що напевно ви не дуже розбираєтеся в українських етносах, і знання українських етносів закінчуються на лемках і гуцулах, і про такий етнос, як подніпровці, взагалі мало що знаєте. А я їздив 8 фольклорних експедицій по Подніпров'ю. Це Запорізька область, частина Дніпропетровської, частина Херсонської. І там міфологія своя специфічна, на воді все засновано, і там матюками виганяли злих духів і чортів. Тобто в мирний час матюками в принципі не користувалися, але як тільки десь розуміли, що може бути нечисть, матюкалися дуже сильно всі, жінки, до речі, більше, ніж чоловіки. І це, ну, це історично. Ці всі історичні моменти відомі, якби совок не знищив їх. Але, ну, тим не менше, так є. А як я вибрав, ну, оце от не стять, це я так заспокоював всіх. А потім воно додалось трішки, що ці всі інші слова. Кажуть, що хтось до цього вживав. Чесно, я не знаю. Я за бренді намагався навіть нагуглити. Але забрендилось воно так, ну, і нормально. І люди на цьому ще й допомагають ЗСУ, там багато всякого мерча роблять. Після перемоги, яку здобуде Україна над Росією, чи думаєте змінювати контент, чи будете продовжувати в тому ж руслі? Ні, я буду змінювати 100% і хочеться. Я точно знаю, що я не буду після перемоги літати на дронах, втомило трішки. І я точно знаю, що в мені немає ні краплі якоїсь воєнної романтики. Багато хто романтизує війну і потім після перемоги продовжує жити там війною, згадуючи фронтові історії. Я думаю, що я людина абсолютно мирна і трішки іншого складу. Я би не пішов сюди, не будучи таким великим егоїстом, як я є. Пішов винятково через егоїзм свій персональний. А так 100% буду щось змінювати. Мені не можу сказати, що мені комфортно бути військовим. Якщо ось так подивитися зараз на аудиторію, то, наприклад, до початку повномасштабної війни Росії проти України і ту кількість людей, яку зараз маєте, вона збільшилася? Так, да, вона дуже сильно збільшилася. Збільшилася, напевно, разів в 30, може 40 навіть. Дуже багато. Ну, набагато більше стало. Ну, я розумію, чому, так. Да. Це ж почалося, коли в один день там я прокинувся і дивлюся, у мене там через Інстаграм там з 3 чи 4 тисяч там стало зразу там 50. І потім подивився, хто мене там постив, репостив, і подивився, зібрав відгуки, фідбек і почав робити. А в Ютуб я спочатку це взагалі нічого не робив, а почав робити, тому що Інстаграм почав банить за ворожнечі, за моє улюблене. Я трішки, напевно, не з тих людей, які будуть вестися на запит аудиторії. Я так ніколи не робив, і через це у мене аудиторія завжди була від проєкту до проєкту, вона дуже сильно змінювалася. Ну, тобто люди приходять за чимось одним, вони чекають, і тут постає якийсь персональний моральний вибір. Або давати людям те, що вони чекають від тебе, і спричиняти своє самовигорання, або самореалізовуватися в тому самому контенті. Якщо людина не розуміє, що я можу дати набагато більше іншої, цікавої, на мій погляд, інформації, то це значить, що людина прийшла дивитися на те, що я роблю, а людина прийшла почути від мене те, що вона хоче почути. Ну, з такими людьми мені, напевно, не по дорозі. Я думаю, що у мене зараз підписники набагато стали більш, розумніші, напевно, розумніші. На сьогодні, якщо, наприклад, буде зменшення аудиторії, чи щось зміниться, це буде для вас критичним? Чи так-то і так-то почнете новий проєкт? Ні. Абсолютно ні. У мене оцих, я не метрикозалежна людина.
статистично залежна. У мене немає цього всього. Само собою, я читаю там коментарі, відстежую періодично, але у мене немає такого, що я кожен день не перевіряю кількість там підписників, чи кількість лайків, чи переглядів. Ваша аудиторія, ви зазначали здебільшого жінки, це лише українки, чи є із інших країн, і, зокрема, чи є з країни-агресора? Ну, у мене взагалі аудиторія зараз, ну, по-перше, країна-агресор, вони ж тупорилі там, вони не знають української мови, нічого не розуміють. І тому у мене взагалі 0%, оце мене дивує, реально 0. Раніше хоч було там 0,02%, і вони мені гадості писали, в них фантазії вистачало написати, що зі мною зроблять, якщо раптом мене десь колись впіймають, то зараз мені іноді навіть сумно без цих тарів. Немає з країни-агресора жодного, ну, може там якісь є, але ні, це Україна, і я так думаю, що українці етнічні. Ну, є з Америки відсоток, він там не такий великий, але Америка, Канада, Іспанія. Трішки Португалії. Зараз збільшився відсоток там Чехія, Польща. Ну, я розумію, що це наші вимушені переселенці або біженці. А так відсоток за... Ну, зараз у мене більше 80-87, по-моєму, відсотків – це жінки. І кількість жінок-підписниць зросла, і я теж розумію, чому так, тому що чоловіки воюють, і не до контенту. На вашу думку, і вже, власне, з вашого досвіду, з того, що ви вже напрацювали і маєте певний досвід, чи важко робити ось україномовний контент для блогера? Скажімо так, чи це не залежить від того, якою мовою аудиторія все одно буде збільшуватися, якщо контент цікавий? Ні, зараз це залежить дуже сильно, і це важливо. Тому що відбулася така природня українізація завдяки лишанні обізяні із-под бункера, предводителю лишайних лаптіногих. Вони русські називають. І вони зробили максимальний внесок для нашої природньої українізації. Зараз, ось з 15 року, коли ви почали, тенденції щодо контенту змінюються? І що б ви порадили тим, хто хоче ставати початківцями україномовного контенту як блогер? Порадити можу тільки одне. Зараз нам треба шити русню, щоб потім можна було нормально робити нормальний контент. Зараз поради у мене тільки одні. Це війна кожного з нас.